Одна з думок, яку зараз чути часто в Європі, що Крим для України втрачено. Якою є стратегія? За яких умов Володимир Путін погодиться на виведення військ? Дайте мені спершу сказати, що я дізнався про події на Майдані і слідкував за ними, дивлячись громадське. Я був на вихідних зі своєю родиною і от з вашого висвітлення подій побачив, наскільки є драматичною ситуація. Ми почали робити телефонні дзвінки, які призвели до формування цієї місії трьох міністрів, які потім прилетіли до Києва. Один з аспектів цієї кризи є роль соціальних медіа та громадського телебачення, вплив надзвичайно, особливо за умов, коли головні центральні медіа підконтрольній владі. Щодо ситуації в Криму, ми знаємо, хто контролює більшість військ. Є певна межа того, що може зробити міжнародна спільнота. Але ви маєте бути певними, що будь-яка анексія Криму не буде визнана демократичним світом. Нині чимало розмов ведеться про санкції щодо Росії, російських олігархів та чиновників. Що ви скажете детальніше українцям? Чого очікувати? Є загальне розуміння, що міжнародна спільнота ангажована українським питанням, займається, але що конкретно? Санкції погоджені з офіційними особами, і в понеділок на Раді міністрів Європейського Союзу буде прийнято рішення. Це також залежить від того, що буде відбуватися на вихідних, але, звісно, я чекаю, що деякі санкції щодо Росії будуть прийняті. Росія не йде на співпрацю. Але ми, міністри закордонних справ, все ж таки виконуємо те, що нам наказує наше керівництво, глави держав. Ви були одним з тих людей, які були на переговорах з Віктором Януковичем. А коли ви вийшли з переговорів, є відео, ви сказали, що якщо не приймуть ці переговори, загрожує людям армія, введення надзвичайного стану, і усі помруть. Я цитую. Чому ви так сказали? Я сам бачив людей з снайперськими гвинтівками біля адміністрації президента України в Києві. І я розумів, що це були ті люди, які вбивали людей у кількох сотнях метрів неподалік під час усього дня. І у нас також була інформація з дипломатичних джерел, що підрозділи Міністерства внутрішніх справ отримали певні накази. Не було чіткого розуміння, як вони будуть виконуватися. І я думаю, що якби Рада Майдану відмовилася прийняти цю угоду, це могло б посилити політично Януковича. Він би сказав, я ось був готовий скоротити своє перебування на посаді президента. Я готовий був до результативних переговорів, але це мої опоненти не готові говорити і домовлятися. І тому в мене немає іншого варіанту, як діяти жорстко. Якою була головна мета цих переговорів? Йшлося про відставку? І чому вони просувалися так болісно і були такими довгими? Жоден політик не хоче йти з посади раніше. Віктор Янукович дуже довго відмовлявся. Від початку він просто хотів говорити і звинувачувати когось у тих подіях, які відбувалися. А я пам'ятаю, ми там сиділи, а в той же час вбивали людей, і кількість загиблих збільшувалася.
Справжні вбивства почалися 18-го, а ми були з президентом Януковичем 20-го. І постійно надходила інформація, загиблих все більше і більше. Ось такою була ситуація. І ми домовилися з міністром закордонних справ Німеччини Штайнмаєром і французьким міністром Лораном Фабіусом. Штайнмаєр представляв найбільшу країну Європейського Союзу. І що він буде тим, хто перериватиме Януковича і скаже, зупиніться говорити ні про що, зараз вбивають людей, зараз гинуть люди. І ми маємо говорити про те, як вийти з цієї ситуації, як вирішити конфлікт. І ми далі говорили про новий уряд, але новий уряд міг з'явитися, коли буде змінена конституція, і знову велася розмова, що ось будуть ще потрібні місяці для переговорів, говорив Янукович. І я сказав, слухайте, треба зараз щось зробити. І має бути чітка межа, чіткий знак, коли будуть проведені наступні президентські вибори. І знову Янукович говорив, що Конституція це вирішить. Я сказав, ні, ми не можемо це розповісти опозиції. Ми маємо сказати, коли ви готові піти. І є спосіб це зробити. Ви можете задекларувати, сказати, коли ви підете. І саме в ту секунду отак сталося, що йому принесли папірця, що з ним хоче говорити президент Росії Путін. І відбулася доволі довга розмова Януковича з Путіним. Здається, десь півгодини пройшло, Янукович повернувся, і він погодився. Ми не знаємо, що було в цій розмові. І чому, коли саме він прийняв рішення. Сьогодні вже в мережі, в інтернеті є відео, на якому видно, як Віктор Янукович вже потроху починає збирати свої речі ще напередодні, 19 січня. Тож, чому була така наполегливість і чому так складно було домовитися? Якщо він наступного дня збирався поїхати, він і нам сказав, що він залишить Київ, сказав, що я завтра поїду в Харків, адже в мене я маю зустріч. Чи це був Харків, чи Донецьк, вибачте, я не пам'ятаю, але ідея була в тому, щоб показати, що в нього там є прихильники. Але ідея була показати, що його підтримують там. І я думаю, він абсолютно недооцінив психологічний вплив такої ситуації, що значить залишити Київ у таку мить. Як саме може долучитися до вирішення окупації Криму НАТО? Польща є членом цієї організації. Я думаю, що на НАТО не варто розраховувати. Україна не є членом НАТО, вона є країною-партнером. Ми, звісно, розуміємо всю серйозність ситуації в сусідній країні, але, здається, треба працювати над тим, що цей конфлікт не Європа не розглядає як військовий, як воєнний. Чи існує загроза для Польщі і для інших країн? Ні, немає. Є загроза нестабільності в регіоні. Ми прямої загрози зараз не відчуваємо. Я розумію, що ви вже маєте йти, тому наостанок. По-перше, як Польща може впливати на інші країни Європейського Союзу? Роль Польщі дуже важлива і велика зараз, але який вплив це може мати? І по-друге, як можуть бути захищені кримські татари і ті громадяни Криму, які живуть, але не підтримують окупацію, не підтримують приєднання для Росії і котрим зараз для котрих існує зараз фізична небезпека перебування в Криму? Демократичні країни діють зараз скоординовано, справді скоординовано. Я щойно мав розмову з держсекретарем Сполучених Штатів, представниками Канади, Великої Британії, Німеччини, Франції і також представниками Організації Об'єднаних Націй і ОБСЄ. Тобто всі, хто залучені,
Але, на жаль, так, на цих розмовах немає Росії України, які є ключовими. Але це дуже важливо для Заходу діяти злагоджено і мати єдину позицію, аби переконати Росію почати переговори, говорити з українським урядом. Український уряд, він резонний, компетентний, прем'єр-міністр, зокрема, і ми очікуємо, що під час таких би переговорів і мав би Арсеній Яценюк вести ці перемовини з Росією. І я справді здивований, що Росія не хоче таких переговорів. І найкращий спосіб – це допомогти Україні і економічну стабільність відновити. Стабілізувати структуру державну. Має бути допомога з Польщі та Німеччини від багатьох міжнародних організацій. Ми справді готові допомогти. Але головну роль у цьому відновленні економіки все одно має відіграти сама Україна, самі українці. Успішні українські лідери можуть це зробити. І це не успішні українські лідери, які довели країну до такого стану. Це ті лідери, відповідальні за ситуацію, які не мали сміливості реформувати газотранспортну систему, які не були готовими відмовитися від субсидій. Українські лідери в минулому дозволяли такий рівень корупції до такої міри. Тож я боюся, що Захід не може врятувати Україну саму від себе. Все ж таки, головна відповідальність за порятунок і реформування вашої країни – це відповідальність ваших лідерів, українців, нових лідерів, які, як на мою думку, знають, що потрібно зробити. Звісно, потрібна підтримка, але і громадяни мають розуміти, що цього разу не можна просто так чекати і потім розчаруватися, як це сталося після помаранчевої революції. Питання, а як щодо гарантії Будапештського договору, ядерних гарантій? Ну, це, звісно, один з аргументів, який ми завжди піднімаємо. І це той аргумент, який ми піднімаємо в розмовах не лише зі Сполученими Штатами та Великою Британією, а не тільки ці країни це роблять, але й Франція, наприклад. І багато інших країн мають певну асоціацію, причетність до цього договору. От Франція, зокрема. Цього ранку прем'єр-міністр Польщі спілкувався з прем'єр-міністром Китаю. Китай також слідкує за подіями в Україні. Але подивіться, я хочу завершити тим, що в Польщі ми надзвичайно солідарні з Україною, українським народом, ми бажаємо величезного успіху. Ми надзвичайно переймаємося тими подіями і тою загрозою, яка довкола України, яка нависла над Україною. Бажаємо найкращого і обіцяємо робити все, що залежить від нас. Дуже сподіваємося, що ви стабілізуєте свою країну і приєднаєтеся до нашого кола, до кола країн вільних, демократичних, успішних націй. Дякуємо.